Італії печуть панеттоне, в Австралії – крафіни, а у нас – паски та ромові бабки. Святкові десерти з різних країн світу нині набувають популярності. Тож великодня українська випічка втілює в собі різноманітні рецепти та декор. Пройшло 30 хвилин після випічки. Наші бабочки готові. Запашною великодною випічкою оповита домівка Анни. Довгий час вона пекла паски за маминим рецептом. Згодом вирішила осучаснити його. Поєднала з італійським панеттоне. Він відрізняється тим, що в ньому менше борошна, ніж у нашій традиційній пасці. Воно стає більш таким пухким. От і мені хотілося добитись такого рецепту, щоб воно більш щось було середнє між нашою традиційною паскою та панеттоне, щоб воно було більш ніжне. Останні роки також популярні крафіни у вигляді равлика, а ще паски з начинками. Анна розкриває їхній головний секрет. І з начинкою люди роблять кондитери, навіть звичайні паски, просто центр вирізають і додають туди начинку шоколад або карамель. Нових прийомів у приготуванні великодньої випічки все більше. Без глютену, дріжджів, цукру у вигляді пирога, кексу та навіть дитячі паски у стаканчику. Особливість – це декор. З давніх давен випікання пасок було справжнім обрядом, каже мольфарка Олена Стеценко. У п'ятницю – це день смерті Ісуса Христа, день його тортур. А у суботу готувалося тіло, яке воскресне у неділю зранку, тобто на третій день. То Пасха як символ тіла Христа, а вона готувалася або в четвер, або у суботу. Під час приготування пасок господині їх заговорюють на перемогу України, щастя, здоров'я та багатство в оселі. Пару замішали, почитали заговор, накрили серветкою, промовляємо потім заговор і хрестимо три рази. Тобто три рази читаємо цей заговор на першу пару, потім коли тісто підходить, потім коли в духовку ставимо. Потім ми уже ці паски освячуємо водичкою, освяченою на чистий четвер, і вже потім викладаємо в наші корзинки, йдемо до церкви. Ще одним головним атрибутом свята є крашанки. Традиції незмінні. Яйця фарбують лушпинням цибулі, куркумою, петрушкою, каркаде, а також варять у вині. Варіантів безліч. Це я до буряку додала каву і ось такий кольор вийшов. Ось що у нас виходить, такий космічний ефект. Історикиня каже, раніше крашанки фарбували виключно природніми барвниками. Їх виготовляли цілий рік. В давнину фарбували саме в червоний колір, оскільки Марія Магдалина, коли Ісус Христос воскрес, вона принесла таку писанку, так фарбоване яйце у червоний колір і подарувала римському правителю Тиберію на знак того, щоб підтвердити, що Ісус Христос воскрес. У кожній країні є свої великодні традиції. В Україні вони закладені кожному ще з дитинства. І нині рецепти та прикраси до пасхальних свят набувають все нових віянь. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини 11-го каналу.